Білинка. Уважаємо гори, Сколівський район. Колега справа. Мене тільки ще за стиск. Я ще рано. Кажи, хай кидає на земну воду. А взагалі-то вареники варениками, бабуся, хай горівку вже не кажи. Що ні? Синє видне, що то синє видне? Синеве, то село. Синє видне. Ми приїхали з Синовидне. Синевечко по-народному. Синю видне проїхали? Їхали тільки. Їхали, так? Да? Правильно, так? Да? Українські хатинки чарівні. Купиться сіна. Хто має корівки готовить.